Кінчився ще один день, а це значить, скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи так буде завжди? Тож мені пропонує заспівати цю пісню на роялі самому, якщо в них стойка є для мого мікрофону. Є у вас стойка чи нема? Ну давай я в Мілоша мікрофон заспіваю. О, я одною рукою вам заграю. Ну я не готувався тому. Та Гриша, все нормально, ну поїхали співати.
я був, коли тобі було так солодко? Де я був, коли тебе таку незайму підіймали вище неба, тільки сам на сам? Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як уває дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди, бо там завжди. Дякую вам і дякую Мілошу. Це справжня підтримка.